спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! У минулих легендах ми побували на річках, у горах, на морських берегах. Куди ж сьогодні занесе нас карта? Я знаю, де ми давно не були. І де? Під землею. Так і є! Ми в легенді про демона Солотвинського рудника! Ніку, мені вже страшно. А той демон злий? Не знаю, але зараз дізнаємось. Бідували колись люди у Карпатах, і один чоловік вирішив піти на роботу в соляну шахту. І прийшов у містечко Солотвино, де сіль добували. Почав працювати солерубом. То була важка і виснажлива робота. Як то важко, і так мало встигаю зробити. Чув, що тут дуже сильний демон живе. Демоне, от би ти поміг мені сіль рубати. Чого ти мене кликав? Я? Та я? То не я. Та я нічого не хочу, тільки життя мені лиши. Ще раз питаю, чого ти мене кликав? Та я б хотів, щоб ти мені сіль поміг рубати. Твоє щастя, чесно сказав, інакше б кінець тобі був. Так демон почав допомагати бідняку у роботі. Чоловік працював у соляних шахтах у день, а демон продовжував роботу вночі. І разом вони з-під землі добули багато солі. Чого знов прийшов? Роботу ж закінчив. Прийшов заробленим ділитися. Ми ж разом сіль рубали. І скільки ж видали тобі? 320 срібних і ще 5 крейцерів. Ділимо на двоє. 160 срібних тобі, 160 мені. 2 крейцери мені, 2 крейцери тобі. І ще один не ділиться. Але він твій, бо ти більше працював. Твоє щастя, що чесно поділив. Тепер збирай усі гроші, йди додому. Весь заробіток демон віддав біднякові. Наостанок сказав, що чим більше солі заберуть з копальні, тим більше йому буде місця під землею. А чоловік купив за ці гроші хату, худобу і більше ніколи не бідував. Де тут моя легенда? А в скелях Солотвину й досі видно тріщини, які зробилися від голосу соляного демона. А він виявився не таким вже й страшним. Тому спокійних снів і на добраніч!